Історія кохання у поєднанні з гострою соціальною драмою, що містить у собі жанр фантастики, нотки трилери та детективу. Чи не забагато, як для одного фільму? Навпаки, якраз достатньо задля того, щоб отримати золоту пальмову гілку на 72-му Каннському кінофестивалі. Мова піде про «Атлантику» режисерки Марі Діоп. «Атлантика» – фільм Маті Діоп. Все смотришь на океан. Что случилось? Поцелуй меня снова. Встретимся вечером. Встретимся вечером. Я пошла. Для сенегальської режисерки Маті Діоп «Атлантика» – це дебютна робота у повному метрі. До цього вона знімала лише короткометражні фільми. Попри це, брак досвіду не завадив їй зірвати овації в Каннах, отримати схвалення від членів журі та таку бажану нагороду. Стрічки розповідає про 17-річну дівчину на ім'я Ада, яка повинна вийти заміж за багатія Омара. Але за класичною історією серце головної героїні належить бідному Сулейману, який ледве зводить кінці з кінцями і змушений працювати на будівництві, щоб якось заробити собі на життя. Нам не платили уже 3 місяці. Попроси у нього денег. Серце Ади розривається від того, що коханий залишив її. Навіть у день її весілля, коли всі навколо радіють і танцюють, вона не може приховати депресію. Сулейман здесь. Какого чёрта? Кто-то меня коснулся прошлой ночью. Это Сулейман. Я его чувствую. Яскравою сценою фільму є білосніжна кімната з розкішним двоспальним ліжком, де Ада та її наречений повинні провести свою першу шлюбну ніч. Драматичним моментом є саме підпал цього ліжка, де Ада повинна була втратити цноту. Воно ніби символізує непокору та протистояння запропонованій долі. Пожар! Пожар! Інспектор Діоп, він буде займатися розслідуванням. Сулейман розіскується за поджог, а ти його покриваєш. Протягом усього фільму ми бачимо, як головна героїня Ада знаходиться на перетині двох соціальних життів. З одного боку її шалена любов до бідного хлопця, який нічого не зможе їй запропонувати, окрім своїх почуттів. А з іншого – примусовий шлюб з багатієм, який зможе забезпечити її на майбутнє. Режисерка Марі Діоп намагається підкреслити різницю цих двох світів у сценах фільму. Вона використовує діалоги між героями. Наприклад, коли подруги Ади заздрісно кажуть, як їй пощастило вийти заміж та те, що вона повинна забути про Сулеймана. Ада, ребята ушли к морю. Они взяли лодку и уплыли. Сулейман тоже был с ними. У протиставлення цьому ми бачимо кімнату Сулеймана. Старі будівлі з пошарпаною тканиною замість штори та матрасом на підлозі замість ліжка. «Атлантика» піднімає важливі теми – кохання, соціальної забезпеченості, відстоювання власних прав та навіть покарання долі за погані вчинки. Але лише наприкінці фільму глядач розуміє, що ключовою історією було саме становлення африканської жінки. Знаковою є остання сцена фільму та заключні слова головної героїні – «Я – Ада».
Лише пройшовши крізь всі ці події, вона доросліше приймає себе і розуміє, ким вона є насправді.